Видатний автогонщик Міхель Шумахер може залишитися інвалідом. Такі невтішні прогнози провідного швейцарського нейрохірурга Еріха Рідерера. У Шумахера була черепно-мозкова травма із крововиливом в мозок, а такі ушкодження не минають безслідно. За півроку останні штучної коми його м'язи атрофувалися. Саморазовий чемпіон світу зараз проходить реабілітацію в госпіталі Лозанни. Про його стан мало що відомо. Лише те, що реагує на звук і дотик, але говорити не може. Спортсменові доведеться всього вчитися заново. І в найкращому випадку лише за півроку він зможе керувати інвалідним візком. Я нагадаю, трагічний випадок стався напередодні Нового року. Шумахер невдало впав на лижній трасі і вдарився об каміння.